Lesson 11. I've got a pet. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Рада знову нашій зустрічі. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High to Ukraine. Працюємо ми сьогодні з уроком 11. I've got a pet має назву наш урок. У мене є домашній улюбленець. Сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінках 54 та 55 нашого підручника. Ну і, звичайно, не забуваємо ще, що в кінці цього відео буде ще коротенький відеоогляд до нашого робочого зошиту. І так, почнемо завжди з нових слів. Спершу я для вас прочитаю їх, перекладу, потім ми ще раз прослухаємо їх і повторимо за диктором. Гаразд? Leg. Leg. Нога. Повністю, як ви бачите, нога, тобто і починаючи від стегна і нижче, повністю сустав. Body – тіло. Body – вимовляють американці, body – саме вимова британська. Body – тіло. Head – голова. Wing – wing – крило. Hand – hand – рука мається на увазі долоня, тобто там, де у нас є кість руки. Arm – це рука повністю від плеча і нижче, до зап'ястка. Feet – ноги мається на увазі стопи. Одна стопа буде foot, хто не пам'ятає форму множини. Foot – одна стопа. Дві буде feet, неправильне утворення форми множини. One foot, two feet. Окей, leg, body – head, wing, hand, arm, feet. Слухаємо зараз, повторюємо за диктором. Leg, body, head, wing, hand, arm, feet. Окей. I've got a pet. У мене є домашній улюбленець. Сьогодні ми з вами на уроці будемо розбирати саме, що ж таке за I've got, як воно розшифровуватися буде. Про це ми сьогодні поговоримо. Це у нас граматична тема, саме ось цей аспект. Ну що ж, зараз почнемо читати, розбирати текст. І так, знову наші друзі. Перша ситуація. I've got a pet. У мене є домашній улюбленець. I've got. Так? I've got. It's an insect. Це комаха. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings. Вона має шість ніг, синє тіло, маленьку голову і прекрасні крила. Two. Тепер ми говоримо про неї. Четер говорить про Петі. She's got a pet. Вона має домашнього улюбленця. She's lucky. Вона щаслива. Let's look at the insects. Погляньмо на комах, говорить Тег. І пішли вони з Четером досліджувати комах. They've got lots of legs. Вони мають багато ніжок. They've got. Вони мають багато ніжок. Look, that's big. Поглянь, а ця велика яка. Мається на увазі комаха. Four, четверте. They are on my hands and arms. Вони на моїх руках, на моїх долонях і руках. Тобто вони скрізь знаходяться, випустили вони цих комах. Так кричить. They are on my feet. Вони на моїх стопах. Oh, dear. Боже мій, говорить дана людина, яка на це на все дивиться. Okay, well done. Давайте зараз прослухаємо ще раз і прослідкуємо за диктором. I've got a pet. It's an insect. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings. She's got a pet. She's lucky.
Let's look at the insects. They've got lots of legs. Look, that's big. They're on my hands and arms. They're on my feet. Oh dear. Окей, давайте ще раз прочитаємо цей текст. Я буду читати по одному реченню коротенькому, робити паузу, а ви повторите за мною, гаразд? I've got a pet. It's an insect. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings. Two. She's got a pet. She's lucky. Let's look at the insects. They've got lots of legs. Look, that's big. They are on my hands and arms. They are on my feet. Oh dear. Окей, well done. А зараз, прочитавши текст, давайте з вами зробимо післятекстове завдання на розуміння тексту. І так, обери і запиши правильне слово у пропуск. Its body is blue. Його тіло синього кольору. Мається на увазі комахи. Its head is. Яка у неї голова? Small. Маленька, так? А голівка маленька у комахи. Its wings are beautiful. Її крила прекрасні. It's her pet. Воно є її домашнім улюбленцем. Мається на увазі комаха є її домашнім улюбленцем. Its body is blue. Its head is small. Its wings are beautiful. It's her pet. Ну, а тепер давайте детально поглянемо на have got вираз. Що ж це таке? Have got перекладається як мати, чимось володіти. Утворення. Сьогодні ми поговоримо про стверджувальну форму. I have, I've got. У мене є. You have, you've got. У тебе є. Або у вас є. She has, he has, it has, got. She's got, he's got, it's got. У неї є, у нього є. We have, they have. We've got, they've got. Отже, таким чином ми пишемо скорочену форму. I've got – у мене є, або I have got. You've got – у вас, у тебе є, або у вас є щось. Наприклад, I've got a pen – у мене є ручка. You've got a pencil. We've got a house. They've got a lot of friends. У них багато друзів. А ось для he, she та it – have got змінюється на has. She has got або she's got. She's got a pencil case. У неї є пенал, наприклад. He has got або he's got a house. У нього є будинок. It has got або it's got four legs. У нього чотири лапки. Отже, давайте з вами запам'ятаємо, що для I, you, we, they ми використовуємо have got. Для I have got та для усіх слів, які позначають множину, так? You, we, and they. І you значення ти також. А для he, she, it буде has got. She has got або she's got скорочено. He has got або he's got. It has got, it's got. Чому ми говоримо have got, has got, а не просто have або has? Взагалі have got і have мають однакове значення. Тільки have got частіше вживається у розмовній мові.
Але хоч have got і має точно таке ж значення, як і have, вони можуть взаємно замінятися тільки в конкретних випадках. Коли йдеться про те, що хтось має або що кому належить. Наприклад, I don't have time for this, або можна сказати I haven't got time for this. У мене нема на це часу. Tom has an idea, або Tom's got an idea. У Тома є ідея. Тобто паралельно можна вживати і так, і так. Коли йдеться про людські відносини, можна сказати I have many friends, або I've got many friends. У мене є багато друзів. Також вживається абсолютно на рівних, на рівному рівні, так? На однаковому рівні. Далі, коли йдеться про хвороби або погане самопочуття. Також Tom has a pain in the back, Tom's got a pain in the back. У Тома болить спина. Розмовна мова. Вживання have got більш характерне для розмовної мови, але ця форма зустрічається і на письмі, те, що ми тільки що з вами і бачили. Окей. Отже, ще раз. Повна форма have got, скорочена форма I've got, you've got, we've got, they've got. У мене є, у тебе або у вас є, у нас є і у них є. Two legs. Has got. Він має, вона має, воно має. Скорочена форма he's got, тобто скорочується has до апострофа s. She's got and it's got. Task 2, choose and write. Обери і запиши. Head – голова, feet – стопи, wings – крила, body – тіло. It's got six legs and у нього шість кінцівок, лапок. Ну і скільки у нього там чого ще є? Feet – стопи ще є у нього, так? It's got six legs and feet. У нього шість ніжок і лапок. It's got a yellow and black body. У нього жовто-чорне тіло. It's got a small black, у нього маленька чорна голівка, black head. It's got four, у нього чотири чого крила. It's got four wings. Нагадую ще раз, legs – нога, feet – стопа. Wings – крила, head – голова, body – тіло. Права третя – circle. Обери правильний варіант have got або has got. Перед очима мають бути правила, до речі, одразу. І так, I have got a radio. У мене є радіо. She, вона, після he, she, it, ми пишемо вже has got. Перекладається однаково. Have got має і has got має. Просто для he, she та it have got змінюється на has got. У неї є годинник наручний. You've got або you's got a bag. You've got розшифровується як you have got, а you's got як you has got. Після you ми вживаємо що? You бачимо, ми вживаємо в got, have got. Отже, you've got a bag. От у вас є сумка. You've got a bag. Далі. They have got or has got an umbrella. They have got за правилами. Has got лише після he, she, it. Далі. It've got or it's got a box. It's got, звичайно, it has got a box. У нього є коробка. У нього мається на увазі і це може бути або тварина якась, так? Далі. The clown have got або has got a car. Слово the clown. Ану, давайте подумаємо, на який займенник ми його замінимо. Ну, the clown – це особа, це якась людина. Отже, це може бути he або she. А після he, she та it ми використовуємо не have уже, а has. Форму цього дієслова. Has got. The clown has got a car. У клоуна є автівка. Sing along with the Fly High Band. Заспіваємо зараз з Fly High Band-ом. І так, we've got hands and feet. У нас є руки і стопи дослівно перекладається. Давайте з вами розберемо цю пісню. We are boys and we are girls. Ми хлопчики і ми дівчатка. We've got hands and we've got feet. Ми маємо руки і ми маємо стопи. Тобто у нас є руки і у нас є ноги, стопи. We've got arms and we've got legs. Ми маємо, we've got, скорочено від we have got.
Ми маємо руки і ми маємо ноги. Let's all dance now to beat. Давайте усі зараз танцювати. Вираз now to dance to the beat перекладається як церемоніальний танок. Давайте з вами виконаємо церемоніальний танок. Ну, мається на увазі, що, можливо, давайте походимо кругом, так, хороводом. Окей. Okay. Let's all dance now to the beat. Окей. Okay. Далі. Clap your hands and turn around. Плескаємо в долоні і повертаємося. Обертаємося навколо себе. Stamp your feet and touch the ground. Давайте тупотіти своїми стопами і торкатися землі. Clap your hands and turn around. Плескаємо в долоні і повертаємося. Обертаємося навколо себе. Stamp your feet and then sit down. Тупочемо своїми ніжками, а потім сідаємо. Отже, ще раз. Я вам читаю рядочок, ви повторите за мною. We are boys and we are girls. We've got hands and we've got feet. We've got arms and we've got legs. Let's all dance now to the beat. Clap your hands and turn around. Stamp your feet and touch the ground. Clap your hands and turn around. Stamp your feet and then sit down. Ну, а зараз прослухаємо цю пісню. Now you sing. We've got hands and feet. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту I've got a pet, lesson 11. Працюємо на сторінках 40 та 41. І так, вправа 1. Choose and write. Обери і запиши. Підпиши, будь ласка, частини тіла. Нагадаю лише тобі, що arm – це рука повністю від плеча до зап'ястка. Body – тіло. Feet – стопи. Wing – крило, крило. Hand – рука, ось ця частина руки, тобто там, де долоні вже. Head – голова, leg – нога. Підпиши, будь ласка, самостійно частини тіла. Постав поки це відео на паузу, виконай це завдання. Вправа друга. Match and color. Необхідно поєднати з описом цих insects – комах. І так, it's got a blue body. Воно має синє тіло. It's got 8 legs, 8 ніг і, ну, 8 ніг і 8 стоп. Так вже ми описали павука. Розфарбуй, будь ласка, його. 2. It's got 6 legs. Воно має 6 ніжок. It's got a long brown body. Воно має довге коричневе тіло. It's got a small head. Воно має маленьку голову. It's got 2 beautiful green wings. І у нього є, у цієї тварини істоти, два прекрасних зелених крила. It's a butterfly. Окей.
It's got a black head. А ця комаха має чорну голову. It's got a red body. Червоне тіло with 7 black spots. І на цьому червоному тілі 7 чорних крапочок. It's got 6 legs and feet. Воно має 6 ніжок і стоп. Це у нас божа корівка, так? Okay, well done. Йдемо далі. Третє. Match the short forms and the long forms. Поєднайте короткі форми з довгими формами використання have got і has got. Дуже корисна вправа на для того, щоб запам'ятати, як же скорочено пишуться have got і has got. І так, I've got a pet. I have got a pet. You've got two legs. You have got two legs. She's got an insect. У неї є комаха. She has got an insect. It's got six legs. У нього шість лапок. It has got six legs. We've got hands and feet. Повна форма цього написання речення. We have got hands and feet. They've got wings. У них є крила. They have got wings. Повна форма цього речення. Well done. Хочу ще і ще раз нагадати, що після he, she, it ми пишемо слово мати, перекладаємо у формі has got. Після I, you, we, they have got. Write в got, os got and match. Необхідно скорочено написати, що у кого є. І так. She's got a cat. У неї є котик. They've got. Тут буде в got вже. They've got a dog. У них є... They've got a dog. У них є песик. Ну, давайте подивимося, у кого є песик. А, ось у цих хлопчаків. Далі. У нього є кролик. He. Після he ми пишемо has got. Скорочено he's got. He's got a rabbit. У нього є кролик. Поєднаємо. He's got a rabbit. Далі. У нас є козлик. We've got a goat. We've got... We have got, скорочено. We have got a goat. We've got a goat. We've got a goat. Далі, у мене є комаха. I've got an insect. I've got an insect. У мене є комаха, говорить дівчинка. І останнє. У нього багато ніжок. It's got. Тому що після he, she, it... Ми пишемо, вживаємо has got, скорочено з got, виходить. It's got lots of legs. Caterpillar, гусінь. Вправа п'ята. Необхідно записати, замінити дані слова на займенники. Зараз це з вами зробимо, поясню. My brother and I, you and your sister, так. Дивіться. Petty, це вона, правильно? Вона – she. Для she ми have got змінюємо на has got. Отже, цей вираз для нас необхідний для першого речення. She's got a pet. The insect – комаха – це воно. Отже, тут буде яка форма it's got. It's got wings. У комахи у нього є крила. Це у нас друге речення. Давайте я отак буду писати. Tag and trumpet have got four legs. У тега і трампіта є чотири ноги. Ну, на двох чотири ноги. Вони мають дослівно. Так і трампі це вони. Тому пишемо і слово they've got вираз у третій пропуск сюди. They've got four legs. Далі. My brother and I have got a cat. У мого брата і мене є кіт. Мій брат і я це ми. Ми англійською мовою буде we. We've got a cat. We've got a cat. Не забувайте, що після we've необхідно ще got написати ось сюди. We've got a cat. You and your sister have got a dog. Ти і твоя сестра мають песика, собаку. Отже, you and your sister, ти і твоя сестра – це ви. Це знову ж таки you. Ти, you і ви, you. Співпадає. Отже, you've got у п'ятому реченні. Не забувайте лише писати після you've got, we've got, they've got. Тобто це got стосується і до we've, і до you've, і до they've.
Так, і останнє. Tag has got an orange and black body. У тега тіло якого кольору? Помаранчево-чорного. Tag – це he. Ну, тому що він у нас має характеристики людини. Він у нас може розмовляти, говорити, співати. Так, розмовляти іншою мовою, можливо, навіть. Тому tag – це he. He's got. He's got an orange and black body. He's got. У шостий пропуск пишемо «He's got an orange and black body». Головне завдання у цьому у цій вправі – згадати, якими займенниками можна замінити дані слова. Згадати, що Петя – це вона, she, що insect – це воно, it, що take a trumpet – це вони, they, my brother and I – це ми, we, you and your sister – це ви, а take – це he. Таким було наше заняття сьогодні. So thank you for your attention. Дякую за увагу. Повторюйте обов'язково основні слова. Читайте ще раз текст і проходьте це завдання ще раз самостійно. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye.